Привіт! Костери або підставки під чашки та для кави та чаю. Саме так називаються ці вироби, які я виготовляю. Для довершеного вигляду костерів прийняла рішення залити сірою смолою з перламутром. Змішала чорні та білі кольори фарби та додала пігмент. Утворився дуже симпатична смола, яку обов'язково потрібно гарненько вимішати для однорідності. І розкласти і розлити всю смолу по формах. І обов'язково випустити бульбашки повітря. І залишити смолу на 12 годин. У моєму випадку, тому що у кожного виробника смоли свій час.